ринку прожито. Іде за містом, вже колоситься жито. Тим житом без простір вкрито. Це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, сміхається привітно. Це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю. Полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, в риску на вулиці так гаряче. По-по-по, сонце пече, річка тече, в риску на вулиці так гаряче. Гаряче, гаряче, гаряче. Потім раптом дощ піде несамовито. Рясини, мов з відра, дрібни, як через сито. Є грим, не грім, потужно, лунко, сердито. Таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром. І підуть разом, ми волоскатимуть світом. А нам залишиться гарячим привітом. Тільки наше літо. Знову в грудях щось приємне відчуваю. І знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце тече, річка тече, в риску на вулиці так гаряче. По-по-по, сонце тече, річка тече, в риску на вулиці так гаряче. Гаряче, гаряче. Тече, річка тече, річку на вулиці так гаряче. По-по-по, сонце пече, річка тече, річку на вулиці так гаряче. По-по-по, сонце пече, річка тече, річку на вулиці так гаряче. По-по-по, сонце пече, річка тече, річку на вулиці так гаряче. Наших друзів, наших рідних і близьких, наших прихильників. Вітаємо Тартак-клуб! І хочемо нашу наступну пісню присвятити світлій пам'яті продюсера дуету «Світязь» Олексія Онишка. Його з нами немає більше, на жаль, але він багато зробив для того, щоб ця пісня існувала. Спробуйте нам допомогти потримати ритм. Всі разом тримаємо рит! Всі руки догори! Всі, всі, всі! Добре, добре! Всі, всі! Цілий день мене пиляла, а поки втрачав, я на тебе кричав, я горлянку зривав, як собака харчав.
скільки вже можна мені тебе вчити? Ти дай мені трошечки перепочити. Вилізти з хати, піди погуляти, людей подивитись, себе показати. Погуляла, покружляла, погуляла, покружляла. Людей подивилась, себе показала. Погуляла, покружляла, погуляла, покружляла. Та до мене назад до хлоплі вертала. Чи нализнати, що мені вже все одно гроші вивести би я? Ти давно вже не моя, опинила цю в'язницю, тепер вам тобі суддя. Добре, так, я тепер одинак. Добре, так, я тепер холост. Так, то твоє миле обличчя мене зло до себе кличе цієї. Вони не позбудуть ніяк. Я прийти, що наші, то хоч бери, так кричи, так рий, дочі, де дочі, натуляй двух, покачі, не хочу знати, де ти, знати, де тебе знайти, ти розумієш, чи ні, то не потрібно мені. Подякуємо нашим добрим і старим друзям. Дует Світіс, які не приїхали, але які написали цю пісню для вас. Дует Світіс! А я зараз від імені всієї групи Тарта хочу привітати всю Україну зі стародавнім українським святом Великодним. Хай ця весна принесе вам світло і добро. І хай вам завжди буде весело! Засвітала квітонька, підіймали сонечко. Пташки зацвірінькали, кішечки занявкали. Більше та я квітонька ніколи не плакала. Ха-ха, ха-ха, ніколи не плакала. Ха-ха, ха-ха, ніколи не плакала. Ха-ха, ніколи не плакала. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Па-па-па-панки, бунтарка, ходять у місто. Їх не зустрічають, па-па-па-сетісти. Там є па-па-панки, оформані повисті. Похто заростають, боже, давно не висті. Стало дуже весело, люди посміхалися. Розум та тур весело, як сади вразталися. На барати виходили, та на демонстрацію. Палички заводили, про капітуляцію. Ко-ко, ко-ко, про капітуляцію. Ко-ко, ко-ко. Про капітуляцію, ко-ко, ко-ко. Про капітуляцію, ко-ко, ко-ко, ко-ко. Па-па-па-панки у танках ходять у місто. Їх не зустрічають па-па-па-сипісти. Танки па-па-панки у формані побиті. Бахом заростають, бо вже давно не миті.
де люблять, де відпочивати. Так життя захоплять, на матрасах звати. Кожен пан як маршал, а пані як царівна. А я на все те кашляв, бо мені все рівно. Або мені все рівно. Або мені все рівно. Або мені все рівно. Па-па-па-банки у танках ходять у місто, їх зустрічають па-па-па-тивісти. Танки па-па-банки у короні побиті, пахом заростають, бо вже давно не миті. Весело, весело, весело нам. Танки па-па-банки у короні побиті, мохом заростають, бо вже давно не миті. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай! Па-па-па-банки у танках ходять у місто, їх зустрічають па-па-па-тепістки. Танки па-па-банки у короні побиті, мохом заростають, бо вже давно не миті. А зараз буде пісня про кохання, а зараз буде пісня про любов. Хлопці запрошують дівчат, дівчата запрошують хлопців. Всім добре на Таврійських іграх. Я відчуваю близьку необхідність внутрішнього оновлення. Я дістаю свого маленького друга, створюю нове повідомлення. Напишу ті слова, що тобі не казав на наших з тобою побаченнях. Напишу ті слова, що зараз для мене мають найбільше значення. Про те, що ламає мене на шматки та складає не наче мозаїку. Про те, що каде поетичні рядки від розкисле перо прозаїка. Щоб ти знала й про те, як у серці мете нестерпно гаряча хурделиця. Ціла рветься душа і повістрю ножа нескінченною стрічкою стелиться. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в курс цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, із небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє. Але ні, ти не вір, я цього не робив, бо просто не вистачало сміливості. Безліч раз підбирав необхідні слова, щоб сказати при першій нагоді. Та в останній момент всі слова забував і червонів, наче стійманий злодій. І я щоночі не сплю, від потоку думок ніяк не вдається заснути. І кручусь, і верчусь, і гарчу, наче вовк ланцюгом до неволі прикутий. Але прикро, що ти здатна відповісти лиш відвертим незадоволенням. Вибач мене за тон, тільки мій телефон не читає твої повідомлення. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в культ цей малесенький путь з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, із небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Thank you.
інтернет, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений курс, цей малесенький пульс, з'єднує тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, із небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється, твоє серце. Частіше заб'ється, частіше заб'ється. Хай принаймні на мить, хай принаймні на мить твоє серце. Частіше заб'ється, частіше заб'ється. Дуже дякуємо. А нашу наступну пісню ми хочемо подарувати усім екстремалам, які приїхали на ці Таврійські ігри. Для вас, екстремали! Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, стану хулігану. Захоче поцілує. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, стану хулігану. Хулігани, справжні Дон Жуани, коли ідуть по вулиці веселою ватагою, дівчата всі хвилюються, дівчата так і падають. Бо мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, стану хуліганом. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, стану хулігану. Мама любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить. Зараз на сцені у складі групи «Тартак» знаходяться люди, які народилися і виросли в Києві, в Луцьку, в Черкасах, в Червонограді Львівської області та в Горловці Донецької області. Ми з рідних кінців України, але нас об'єднує єдина спільна справа. І ми би дуже хотіли, щоб всі українці нарешті припинили чопти одне одного, припинили сваритися між собою і почали робити одну єдину велику справу заради нашої батьківщини, заради нашого народу, заради однієї ідеї. Україна понад усе! Знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні вратаємо,
щось, щоб завтра продати. Куміка на кума, брати до набрата. Національна ідея, як засіб спекуляції. Тому ви державу втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги. Коли кожен за себе у своїй хаті знає, у такого народу і героїв немає. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу. Подивіться на нього, він сьогодні в ударі. Правда без вишиванки, тепер шароварів. Він один серед тих, хто готовий до бою. Серед тих, хто готовий стати героєм. Він пройшов крізь вогонь, переплив через воду. Це заради вітчизни, заради народу. І з мільйонами інших він пішов воювати. Усі полягли, а він лишився стояти. Та одразу ж поглине пафосна лава. Бо не вітять медалі, кричатимуть слава. Він житиме довго, він житиме дорого. Але стане нашим внутрішнім ворогом. А дешті яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано. Тоді що життя віддали за своє. Де вони є? Де вони є? Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу. Де ви є, українці? Насправді так просто змінити життя. Просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття. Полюбити свою землю, свою рідну природу. Відчути себе часткою єдиного народу. Бо ми не безрідні, бо ми українці. Тож досить плювати в дідівській криниці. Досить боятися вірити в краще. А своє на чуже не міняти їм наші. Спільнота розумних, міцних, незалежних. Без правобережних, без лівобережних. Добрих, привітних і незрадливих. В усьому єдиних, в усьому щасливих. Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше. Але поки, на жаль, все зовсім інакше. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу. Я не хочу. Я не хочу. Я не хочу бути героєм України. Я не хочу. Я не хочу. Я не хочу. Я не хочу бути героєм України. Я не хочу бути героєм України. Не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України. Не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України. Не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України. Не цінує героїв моя країна. Я не хочу. Все добре. Ще раз від імені фестивалю «Таврійські ігри» для Сашка Положинського і групи «Тартак» велике дякую! Ми очікуємо Сашка за кулісами тут, але його не відпускає публіка. Він ще раз каже дякую. Ось я бачу, він уже йде. Сашко, ми тебе тут чекаємо. Саша, було дуже дивно бачити в твоєму гурті дівчат. Як вони там з'явилися, розкажи. Ну, вони ще не з'явилися в гурті, вони з'явилися поки що тільки разом з гуртом «Тартак» на фестивалі «Таврійські ігри», спеціально для «Таврійських ігор». Якщо це людям сподобається, ми будемо продовжувати рухатися в цьому напрямку. Дякую. Сашка Положинська, Сашко, мене замучують. Ревнощі. Що це за дівчата? Хоч тебе там Марина і питала, про це давати
між нами краще станеш. Так. Ну, хочете, давай сядемо. Ні, в мене немає часу, я поспішаю. Я буду мучитись в ревничах, але я сподіваюся, що ви будете далі продовжувати. Тому що насправді дивує, дуже приємно було тебе бачити. А як ти відсвяткував Пасху? Вже знаєш, якщо вже так сталося? Ну, ми зібралися групою Тартак і поїхали в ліс. У нас була царська Пасха з собою, у нас були крашенки, були писанки. На природу, як наполагається. Ну, Едік зі своєю дівчиною, вони мають родича, який працює прес-секретарем Філарета. І звідти, від самої церкви, у нас величезна була Пасха. Все священне, всі гарно подихали свіжим українським повітрям і поїли гарної української їжі. Більшість українцям цього не довелося. Тим виконавцям, які були українським виконавцям, які були у нас, не довелося цього зробити, тому нарешті побачила першого. А я не розумію, тут що, в Каховці немає церкви? Не встигли, ми летіли в цей час. Не летіли. Не, на самом деле, ты знаешь, такой вопрос тебе. Дело в том, что ты не приезжал пару дней, все тебя ждали. А тебе сейчас как приходится вот такую двойную роль телеведущего и музыканта? То есть расскажи коротко, как тебе такая роль? Ну, честно кажучи, я планував приїхати раніше і попрацювати тут трошечки ведучим, а потім виступити з групою Тартак. Але так вийшло, що мене всі чекали, але забули мені про це сказати. Простите нас. Насправді, дивлячись на Сашка, я розумію, що ось люди, які на 200% викладаються на сцені, працюють для тих людей, які на них дивляться. Я ще не виклався на 200%, я би міг ще стільки разів, скільки треба викластись на сцені, тому що, в принципі, група Тартак уже може грати не 5 пісень, не 6 пісень, а 50 і 60. Ну, то тоді... енергії ще є, да? О, ви вот чули? Так. Тоді наступного разу буде саме так. Для вас буде співати 60, 70, 80 пісень саме Сашко Положенський з гуртом Тартак. Ну що, ми повертаємося назад до Таврійських ігор, назад до сцени і до наступних виконавців. Відпускаємо тебе! Дякую.